Молитвою за мир і спокій в Україні розпочався візит блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви на Тернопільщині. В архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці на спільну молитву зібралося чимало людей. Ваше блаженство, дякую вам за вашу молитву за мир та спокій для многострадальної України. Приведіть нас усіх слідами праведного митрополита та освятіть пам'ятну дошку, що залишиться у нашому місті, нагадуватиме про те, що наш народ має великого молільника та заступника в особі праведного Андрія Шептицького. Далі блаженніший Святослав разом з духовенством та тернополянами вирушив у хресний хід. Люди зі свічками від архікатедри йшли до Української гімназії, де встановили пам'ятну дошку праведному Андрею Шептицькому. Пам'ятну дошку праведному Андрею Шептицькому встановили на Українській гімназії не випадково. 114 років тому, у 1901 році, митрополит приїжджав у гімназію, спілкувався з вихованцями та викладачами. Під час візиту праведний залишив заповіт для гімназистів – бути вірними церкві та Україні. Найперше це означає бути добрими християнами, жити згідно 10 Божих заповідей, втілювати християнську віру у наші конкретні щоденні вчинки. Жити з віри – це означає бути праведним. Так жив праведний митрополит. Бути вірним Христовій Церкві означає триматися правди Божої, її відстоювати. Більше того, згідно думок і вчень Андрея Шептицького, втілювати його гасло «Краще смерть, ніж гріх». Блаженніший Святослав закликав усіх присутніх виконати заповіт Андрея Шептицького – бути вірними церкві та Україні. Сьогодні цей заповіт митрополита Андрея утілюють наші воїни на фронті, які віддають своє життя за Україну, будучи вірними їй. Отож сьогодні, коли ми освятили цю пам'ятну дошку, давайте разом зробимо постанову, прямо присягу, обіцянку перед Богом і перед Україною. Кожний у своєму серці, на своїй життєвій позиції, кожен особисто, скажімо сьогодні, я прирікаю бути вірним Богові і Україні. Це означає пам'ятати про митрополита Андрея. Через те, що ми його пам'ятаємо, він є посеред нас. Він і тут присутній. Він чує нас і бачить нас. І, думаю, тішиться нами. Дошку пам'яті Андрея Шептицького створив тернопільський скульптор Олес Маляр. Її виготовили з найсучасніших матеріалів і називають цей меморіал «Білим сяйвом». Блаженніший Святослав Шевчук освятив пам'ятну дошку праведному Андрею. Я вірю, ваше блаженство, що після сьогоднішнього і вашого благословіння це джерело, воно буде розвиватися ще з більшою силою. І нові гімназисти будуть прославляти наше місто, наш край і нашу Україну на весь світ. Слава Україні! Далі предстоятель УГКЦ зустрівся з гімназистами, їх батьками та вчителями. Для блаженнішого Святослава підготували фрагмент мистецької програми
три молитви митрополита.